Слава Україні! Це неймовірно, коли тут сьогодні вся Україна від заходу до сходу, від півдня до півночі, центр. Вітаємо і дякуємо, що ми сьогодні разом боронимо справедливість, боронимо правду, боронимо національні інтереси, а головне, ми всі тут тому, що ми хочемо підтримати Петра Порошенка, який 5 років боронив державу на посаді президента України. Ви знаєте, сьогодні влада, абсолютна влада сконцентрована в руках однієї людини, яка несе відповідальність за те, що сьогодні відбувається тут. Знаєте, чому він це робить? Тому що йому дуже кортить бути кращим за Порошенка. Але йому це ніколи не вдасться. Знаєте, нам останній рік намагаються нав'язати уявлення про те, що насправді є злочином. Виявляється, що оборонити державу – то є злочин. Що зміцнювати обороноздатність держави – також злочин. Що відмовлятись капітулювати – це означає розв'язувати війну. Я хочу сказати, що в мене якесь сюрреалістичне уявлення того, що відбувається. Наче утопія Джорджа Оруела, де великий брат казав, що війна – це мир, що свобода – це рабство, що правда – це брехня. Відбувається сьогодні в нашій державі. Але в нас з вами є імунітет, друзі. Ми знаємо, що насправді є злочином. І тому, дорогі мої побратими і посестри, я сьогодні закликаю вас перейти зі сторони захисту до сторони обвинувачення. Бо згідно Конституції влада належить народу України. А тепер щодо обвинувачень. Лише за цей тиждень відбулось декілька злочинів проти нашої держави. Перший – це коли ось це ДБР, яке сьогодні намагається судити 5-го президента, за виконання ним конституційних обов'язків вилучила в Збройних силах України засоби наведення протиповітряної оборони. Це є злочин! Це є диверсія проти нашої держави і нашої обороноздатності. Хіба сьогодні судять тих, хто вилучав і фактично робив наше небо відкритим для ворогу? Ні. Другий злочин. Другий злочин, який відбувся вперше з часів незалежності нашої держави, це політичний тиск на голову Національного банку України. Вперше за часи незалежності банкова влада здійснювала тиск на голову Національного банку. Це, шановні, стаття 344 Кримінального кодексу. І на лаві мають сидіти ті, хто тиснув, політично тиснув на голову Національного банку. Чи знаємо ми мотиви цього тиску? Знаємо. Що вони хочуть? Вони хочуть довести країну до дефолту. Вони хочуть розірвати відносини з нашими міжнародними партнерами, і вони хочуть потім піти з протягнутою рукою за допомогою до Москви. Я хочу всім нагадати, так вже було, друзі. Пам'ятаєте, під час Революції Гідності в грудні Янукович поїхав до Москви продавати нашу державу за 15 мільярдів. Ми маємо пам'ятати кожного керівника цієї держави, який буде прагнути здати український народ, українську державу за 30 серебряників Путіну, Кремлю і Москві. Ганьба! Друзі, всі пам'ятають, як Зеленський говорив, що він хоче подивитись в очі Путіну? Ця мімікрія вже продовжується більше року. Він все задивляється, видавляється, заграє. Все намагається щось знайти в очах Путіна. І так і не спромігся досі вимовити слово «агресія Росії». Це Зеленський.
президент України, який не може назвати агресора агресором. А знаєте, на що він витрачає цей рік? На загравання з Путіним, на задивляння в очі. Весь цей час він втрачає свої рейтинги, свою підтримку. Підтримку людей, які повірили. Ми дуже добрі, інколи нам хочеться вірити в якісь казки, які не завжди по-доброму завершуються. Але зараз інша є небезпека. Тому що насправді, поки цей покидьок заглядає в очі Путіну, він втрачає владу, булаву, як символ державної влади України. І хто підхопить її, я питаю вас? Хто? Підхоплять її ті руки, які сьогодні скрізь призначаються у вигляді сепарських подонків на державні посади. Підхоплять її ті, кого ворог впустив зсередини. Підхоплять її ті, хто душив Україну останнє десятиріччя і століття, хто намагався поставити нас, український народ, на коліна, підхопить його руки Кремля. І ми маємо це усвідомлювати, тому що не Зеленський наша проблема сьогодні, а ті руки, які лізуть з Кремля для того, щоб задушити нас зсередини. Я вас дуже прошу завжди пам'ятати, що державна влада України належить народу. І ми не маємо лише опиратися, ми маємо звинувачувати і захищати все те, що є цінним для нас. Ми маємо об'єднати наші з вами зусилля для того, щоб відрубати ті кляті руки, які нав'язують нам те, що патріотизм – це злочин. Те, що захищати державну мову – це злочин. Те, що захищати українську церкву – це злочин. Це все наративи Москви, якими вони, як ярликами, завжди обвішували всіх, хто намагався вирватися з цієї ополонки московської. Вони так звинувачували українців, грузинів, литовців, естонів, учасників Празької революції, учасників революції в Угорщині. Саме тому від нас з вами залежить, від нас, небайдужих і свідомих, щоб ми об'єднались і обрубали ті руки, які намагаються поставити нас на коліна зсередини. Слава Україні!